Бублик приїхав в нову сім'ю, переселенець з Донецької області в Тернопіль. Я боялася, як він дорогу перенесе, все класно, він молодець. На всіх блокпостах він збирав всі овації, просто коли всі питалися, куди, що, як, кажу, план евакуація. Волонтерка Ольга Коновал до Тернополя з Донеччини привезла собаку, про якого турбувалися військові. Цуценяті Бублику приблизно 2 місяці. На Донеччині, каже Ольга, залишилося ще 9 щенят. Їх знайшли в деокупованому місті. Мама тільки їхня знала людей, бо видно було, що вона приходила до нас, брала їжу. Я взагалі спочатку не знала, що є щенята, але вона брала їжу і кудись несла. Потім мені хлопці кажуть, що в неї там 2 щенка. 2, 4, 6, 8, за декілька днів в результаті привела 10. Він був самий-самий маленький, в 2 рази менший зі всіх. Ольга каже, захисники дуже полюбили цуценят, особливо Бублика. Він дуже активний, він дуже такий грайчун, але дуже розумний і добрий. Він така ніженька. Він от хоче спати, хлопці там міняються, приїжджають, виїжджають. Йому головне, щоб хтось був, щоб до ноги притулитися. От. Ну і на ручки проситься постійно. Приносить палку вже, там має свої іграшки улюблені. Вони приходять додому, в першу чергу кричать «Де Бублик?». Навіть якщо він щось там наробив, таке заборонене, вони зразу «Бублик!» і зразу його на руки гратися. Деколи можу зайти на кухню, дивлюся, хтось говорить по телефону «Бублик на руках». Гладить його, тобто, ну, звісно, що тварини – це заспокійливе таке, особливо такі тварини добрі, такі ніжні тварини, ну і такі гарні. Він просто мілашка. Волонтерка розповідає, вперше займалася пошуком господарів для тварини, написала пост в соцмережах про Бублика і зняла відео. На публікацію відгукнулася тернополянка Катя. Написала наша подруга Катя, яка працює в бібліотеці, вони нам допомагають постійно. В них приватний будинок, дитина, яка дуже чекає. Вони дуже чекають, вони вже весь тиждень мені скидають відео, як вони чекають, яку вони купили будку, яку купили лежанку. Все для нього він попав просто в all-inclusive. За словами Ольги, в прифронтових селах є багато залишених тварин. Дуже шкода, що тварини стають контужені. Від вибухів вони дуже бояться, вони налякані, скучають. Багато хто, от в нас там є кицька в лимані, яка сидить на руїнах будинку постійно, і вона спускалась тільки, щоб поїсти, і далі в ті руїни, і там в тих руїнах була. Оля каже, якщо знайдуться люди, які захочуть забрати покинутого котика чи песика, то готова їх привезти. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.